Чарівне довкілля. Чарівне довкілля. Як садочки чарівно цвітуть навесні, насвітає заквітчане гілля, линуть сюди веселі пташині пісні, розквітає, співає довкілля. Ми посадим каштани та клени і вербички по всіх берегах. Буде край наш чарівний, зелений, як віночку цвістиме в квітках. Пробудилося все, щоб рости і цвісти, і дерева, і тварини, і квіти. Треба людям любити свій край, берегти. Все приходить на землю, щоб жити. Ми лиш люди всього на планеті Земля, невіддільна частинка природи, а вона нас благає, до нас промовля, щоб ніхто не губив її вроди.